Соціальні мережі жили активним життям. Сторінки рясніли привітаннями воїнам у День Збройних сил України. Тішилися українці і перемогою нашого боксера Василя Ломаченка. Усе найцікавіше зібрала Оксана Михайлова. Мої вітання! Перший тиждень зими позаду, і він був таким, яким можна пишатися і є про що розповісти. У День Збройних сил соцмережі заполонили теплі слова для захисників України. Навіть не вітали, а дякували армійцям українці. Користувачі публікували вітальні листівки, писали зворушливі слова і називали військових котиками. Став у цей день героєм соцмереж і реальний кіт, якого пустили у нове житло військових. Президент Порошенко, який і опублікував фото, зізнався, що це його перша публікація про кота. А самому смугастому вже навіть дали прізвисько – Порохокіт. Які б не були чудові наші військові, та найкраще все одно кіт. Чекаємо тепер на Раша ТВ. На Україні ніхто не хоче йти в армію, поэтому начали призивати котов. А російські телевізійники і справді таке можуть. Днями обурювалися в соцмережах чергові зухвалості російських медіа. Пропагандисти Кремля, готуючи свій псевдосюжет про те, як тяжко живеться українцям, показали начебто жителя Кривого Рога. Його дім, мовляв, не опалюється, а сам хлопець розповідає, як розчарувався в Майдані. Та, як виявили блогери, ім'я в героя інше. І він зовсім не з Кривого Рога, а з Білорусі, і згодом навіть дав інтерв'ю, як знімався у фейковому сюжеті. І так росіяни діють часто. Все это настолько прекрасно, что даже не нуждается в каких-то комментариях. Думаю, примерно таким же образом они снимают и остальные сюжеты об Украине и украинцах. Проти лома немає прийома. От як пишуть про перемогу Василя Ломаченка над Хосе Педрасом і називають боксера супервасею. 11-й раунд бою уже називають легендарним. У ньому спортсмен здійснив подвійний нокдаун, чим підтвердив свій титул незламного. Це вже друга перемога наших боксерів у грудні. Вони і справді металеві. Причому і лома, і гвоздик, очевидно, з одного металу. Бои Ломаченко как будто ускорил просмотр видео в полтора раза. Против лома нет приема. Супер Вася, победа, еще одно чемпионство. Розчулила всіх історія вірності. У соцмережах вражені поведінкою лабрадора Саллі, який тужить біля труни свого господаря Джорджа Буша-старшого. Пес був компаньйоном Буша. Останні півроку вони разом ходили на прогулянки, грали у м'яч та зустрічали гостей. Пес вміє брати слухавку і приносити потрібні предмети. А найцінніше – вміє бути вірним другом. Тепер ця місія завершена, пишуть користувачі. А це вже український герой. Карликовий їжак зі Львова став зіркою світових медіа через те, що рік постійно усміхається. Власниця їжака навіть створила йому окрему сторінку в Інстаграм. Під фото так і написано: «Я тут, щоб бути причиною ваших усмішок». Їжак і справді має дуже кумедну міміку. Вам бажаю якомога більше причин усміхатися цього тижня. Побачимося! Передріздвяні акції тривають у Європі. В німецькому Міхендорфі провели щорічний забіг Санта-Клаусів. Участь взяли 1200 людей у костюмах різдвяного дідуся. Захід сімейний, тож учасники бігали на різні дистанції від 2,5 до 10 кілометрів. Організатори кажуть, за 10 років, що існує забіг, він поступово став таким популярним, що нині це найбільший такий марафон у Німеччині і третій у Європі. Отже, свята наближається. Бажаю усім приємного ранку і вже за мить дивіться головні спортивні сенсації.